Доброго вечора. З вами ваш улюблений лисий ЗСУ. Євген Карась на зв'язку. Поганих новин у мене для вас немає, тому будемо розповідати лише про хороше. Ніякої секретної інформації тут нема. Всю інформацію публікує наш генеральний штаб. Підписуйтесь на їхню сторіночку, фейсбучку, і будете знати навіть більше, чим я розкажу. Тому що основний фактор спокою є те, що наші збройні сили взагалі нічого не приховують. Абсолютно всі пересування російських військ, де вони знаходяться, це все по частинам, буквально деяка там 45-й полк, там частина там 30-го там бригади, тих. Вони це все просто повністю публікують. Тобто я не прикрашаю нашу ситуацію. Щоб ви розуміли, що треба порівняти от ситуацію на фронті, коли ми дивимося російські карти, вони показують пересування, типу, вони площиною замазують. Тобто, скажімо, вони пройшли там по дорозі від Чернігова до Броварів, і вони малюють, що це все якби їхня територія. Насправді це не є так. Це більш нагадує російські окупанти бур'ян. От у вас є город, там ростуть полуниці, там кабачки, картошечка. І десь там з'явився у вас бур'ян. Чи значить, що бур'ян знищив всю картоплю, весь урожай? Ні, звичайно, не значить. Просто треба його гарненько протравити силами нашої армії, і бур'яна не стане. Десь його стає більше, він нам прокрадається, десь його менше. Тобто треба просто працювати, удобрювати нашу землю, працювати над нею, і бур'янчик зникне. Тому, коли ми дивимося карти російських, вони малюють, що ми там уже все взяли. Коли ми дивимося реальну ситуацію на фронті і те, що каже наш генштаб, і те, що ми знаємо реально, то такого немає. Для прикладу, я вам хочу сказати, от на російських картах вони кажуть, що деякі наші міста, не будемо сказати, в якій області, вони їх захопили. На практиці це означає те, що наші друзі повідомили, що там стоїть кілька одиниць захопленої серйозної російської техніки, не танки, посерйозніше йдуть техніка. Ми зв'язуємося з частиною ЗСУ, яка там поруч стоїть, і вона спокійненько, навіть не вночі, а зранку забирає собі цю техніку і ще й знаходить іншу. От це так вони тримають цю територію. Тобто там насправді немає тотального контролю, тому що немає цих військ. Тепер переходимо до простої математики. Я вже про це говорив, а тепер давайте розкладемо по поличках, що ми маємо. Російські угрупування, коли на момент вторгнення в Україну, вони заявляли, що їх порядка там 200 тисяч. 200 тисяч – це те, якби мав бути штатна чисельність, якщо була 100% комплектації російських військ. Штатної чисельності ніколи немає. Є завжди там порядка там 75% беремо, хоча може десь буде і менше. 75% відповідно рахуємо на четвертину менше. Це десь буде 150 тисяч військ. Окей, хай там буде навіть 160 тисяч російських військ вторгнулось в Україну. На секундочку, 160 тисяч військ разом зі штабом, разом з артилерістами, разом з обозом, механіки, рембати, санітари, частини, знову ж таки, ці укомплектуються не лише контрактниками, а ми бачили кучу додіків, тобто 18-19-річних придурків, які думали, що вони пропетляють в Україну швиденько тут на парад переможців. Тому що, як ви знаєте, російські війська і навіть їхня ця от Федеральна Нацгвардія, до речі, Нацгвардія вони створили після української, по нашим мотивам. Відповідно, ці частини з собою тащили сюди парадну форму, вони думають, що це все буде швиденько. І від 150 тисяч військ мінусуємо штаби або зарембати. Це буде, наприклад, уже там мінус там 25 тисяч. 125 тисяч військ у них є, без штабів, абозів і так далі. З цих 125 тисяч, я думаю, що десь третина буде, або, ну, щонайменше, там, ще тисяч, там, 25, це будуть просто оце от гарматне м'ясо, всякі ці, там, 18-річні, там, 20-річні молокососи, які думають, що тут будуть папірують і швиденько переможуть. Там, ще мінус 25 тисяч, це вже буде 100. Тепер дивимося з цих 100 тисяч, що в них лишилося. По офіційній статистиці нашій, яку ми публікуємо, порядка 12 тисяч є їхніх втрат убитими. Убитими, це значить завжди є військова статистика, яка якби вона як закони природи. На одного убитого приходиться там мінімум десь 2 поранених. Тобто 12 тисяч, додаємо ще 24 тисячі поранених. Получається 36 тисяч військ, які вже не боєздатні. А тепер саме важлива логіка, яку ви маєте розуміти. Мінус від 100, це причому, я кажу оптимістично, тому що у них більше було призивників оцього гарматного м'яса додіків, більше у них штабів, обозу і так далі, там ще купа частин, там ППО там і так далі, ті, що не приймають активної участі в бойових діях, штурмових операціях, тобто це просто йде обоз. Ну, обоз або там тилові сполучення. З цих частин, навіть ми беремо по максимуму, тобто 100 мінус 36, але убиті і поранені, тобто, наприклад, ми беремо роту, в якій зі 100 чоловік 36 вибуло з ладу.
зі 100. Тобто 36 було 24 убитих, 12 убитих, 24 поранених. Ну, коли рота несе такі втрати, тим більше убиті вони ж умирають з техніки, умирає штаб, умирають офіцери, генерали. І вже не один генерал зажмурився тут на нашому Чорноземлі. Відповідно, рота, навіть ті, що лишаються там 60 людей живими, вони стають небоєздатними. У них стрес, вони обморожені, вони крадуть одіяла, вони грабують банкомати Приватбанка. Вони дзвонять в Белград, що ми їдемо на кордон, ми підбиті, там, боже мой, прийміть нас, тому що дебіли не розуміють, що з нас сімки не попадають на нашу, телефон 102. Швидку допомогу, як вони дзвонили. Тобто навіть ті, хто вижили, вони стають небоєздатними. Їм треба перегрупуватися, і значну частину від, до речі, вони відвели зараз своїх БТГ-шок на перегрупування. Відповідно, тепер далі логіка. Тобто 100 тисяч ми беремо штурмових військ, мінус 36. З цих 64-х ми ще мінусуємо десь спокійно 1015. Це ті, що стали небоєздатними, з того, що їхня частина була розбита, їхній штаб був знищений, у них полягла половина їхнього полка, їхнього батальйона. Відповідно, лишається, ну давайте навіть їм накинемо по максимуму, 40 тисяч штурмових військ. Але що ми маєте розуміти, в перші дні боїв вони втратили не тільки обози, хоча обози теж горіли, і горіли штаби. Вони, перш за все, це були елітні штурмові частини, тобто там десантники, розвідчики і так далі. Тобто лягли першим чином, звичайно, це були у них найбільш сильні частини, і там був, звичайно, є планування їхнього генштабу, є там теж сильний резерв, але як от під Харковом розбита була 200-та елітна, якщо не помиляюся, і вона є Кантемірівська бригада Росії, вона була розбита. Під Києвом було зажмурено багато їхнього елітного там спецназу. Оце коли б висадка там десанту, гастонер і так далі, тобто гинули елітні частини. Тобто зараз немає такого, щоб з тих, що лишились там цих 40 тисяч військ, що це буде там суперкрутий резерв. З цих 40 серйозних, якби гарно підготовлених, буде там 1020. А тепер задивіться, ви думаєте, бляха-муха, 20 тисяч – це дохрена. Ні. У них Київ, Харків, Херсон, Маріуполь. Чотири напрямка їм треба штурмувати. І на кожен напрямок у них, якщо просто по математиці, хоча насправді там буде ще менше, буде там тисяч по 10 боєздатних військ. А тепер ви маєте розуміти, на Україну вторгнулося там, окей, хай буде там 160-170 тисяч військ. Наші Збройні Сили ми ще в довоєнному стані складали 250 тисяч чоловік. І з кожним днем російські війська зменшуються в числі, а у нас безкінечні резерви, тому що до Збройних Сил долучилися сотні, тисячі добровольців, долучилися партизани, у нас покращується озброєння. І знову ж таки, ми прийняли бой, головне, що ми витримали морально-психологічну ситуацію. У них ситуація йде повністю в мінус, а у нас навпаки йде зростання. Плюс наші війська переважно не мерзнуть. Да, звичайно, ВООЗ в деяких містах, ті, хто в польовій частині, у них ситуація фронтова, польова, у них дуже важкі йдуть там бої, там люди без зв'язку, там, звичайно, проблеми з постачанням, вони просто хірячать, не сплять, тому що треба знищувати безкінечні ці колони гарматного м'яса росіян. Але в росіян в усіх практично частинах дуже важка ситуація з постачанням, і повсюдно видно з відео, як вони замерзли, як вони там намагаються хоч чимось там шукати провізію, харчування, тому що розбиті обози, немає палива, немає орієнтування на місцевості. З кожним днем у нас ситуація покращується, а у них погіршується. Тепер дивіться просто для прикладу. Я не буду казати зараз за Маріуполь. Тобто Маріуполь там спокійно зараз тримається, там, зокрема, Азов постійно публікує, як вони розбивають там ворожі групи, постійні трофеї, там захоплюють техніку. Але беремо, для прикладу, Київ. Під Києвом у них було, якщо я не помиляюсь, 40 батальйонів тактичних груп. 40 батальйонів тактичних груп, кожна складає 700 чоловік. На даний момент у них лишилось. Там насправді менше, каже 12, наш генштаб каже, ну окей, там від 12 там, до 15, 15 батальйонів тактичної групи, 700 людей. Це буде порядка 10 тисяч чоловік. В 4 рази менше. У них просто банально, людини вистачає, щоб просто його оточити по факту, не кажучи вже про утримання території, нагадую про бур'ян. Вони просто можуть лише створити видимість, що вони десь тут присутні. Ось це відповідь на те питання, чому всі ці угрупування, які там десь групуються в Бородянки, там з боку Броварського напрямку, чому вони до сих пір не йдуть на цей відчайдушний там останній штурм. Їх можуть кинути як гарматне м'ясо, тому що насправді дилема не в тому, чи вони візьмуть Київ. Вони його не візьмуть, судячи з усього, навіть зараз, якщо вони просто все, що можуть, вони кинуть. А у них чотири напрямки, які вони намагаються контролювати. Дилема в тому, що російська армія, я сьогодні це публікував в телеграм-каналі, до речі,
Підпишіться на всякий случай. Там багато чого цікавого. Російська армія витрачає 4-те місце в світі бюджет на Збройні Сили. Там порядка 62 мільярдів, це інформація за 19 рік, зараз це більше. Там, я думаю, 65 мільярдів вони витрачають доларів на свої Збройні Сили. Четверта армія по бюджету в світі. І тепер проблема в чому? Чому їм доводиться штурмувати і от замерзати цим набутилочникам от в наших полях? Просто вже реально буде проблема з перезбитком якби цих от добрив російських. Тому що якщо ми їм наваляємо, то це для них, ну, це практично розвал Росії. Це може бути там всередині реально дворцовий переворот. Тому їм треба щось робити. Патова ситуація. Тобто ми насправді не хочемо, якби, щоб Росія аж так швидко розвалилась. Ми би хотіли розтягнути задоволення, щоб потихенечку там спочатку Донбас, потім Крим, потім Кубань. Хоча я у себе проводив голосування, розділяються думки, що першим буде Севастополь чи Кубань. Так от, проблема в тому, що ми не хотіли, щоб вони так швидко розвалились. Але зараз вони себе поставили тим, що у них вибору немає. Тобто зараз їм треба хоч щось ісполняти, тому що інакше, як я казав, до речі, це з перших же день, якщо вони, ну, обізруться, давайте говорити своїми іменами називати речі, якщо вони обізруться, то це для них глобальна катастрофа. Якщо б вони у нас захопили там Харків чи Маріуполь, ну, всі, весь світ би сказав, ну, так, да, здоровенна армія. Зараз у них просто патова ситуація, тому вони гонять гарматне м'ясо. Щоб ви розуміли, зараз у них пішов набор сирійців. Сирійців на війну в Україні. Зараз у них пішов набор, як ви вже пам'ятаєте, в перші дні я закликав там робити тролінг, банить цих дебілів, щоб у них не працювали кол-центри. Вони почали набір гарматного м'яса в групу Вагнера. Це типа їхня довкола спецслужб групіровка, куди набирають на криміналітет, там, найомників, для того, щоб вони там скоїли військові злочини, діяли як там, типу, диверсійний підрозділ терору. От групу Вагнера вони вже набирають. Єдина вимова – не боліли зуби, і якщо ти не мішок, то ви маєте розуміти, що у них немає резерва. Росія задіяла для вторгнення в Україну, я сам це тільки нещодавно дізнався цю статистику, з 10 їхніх армій вони задіяли ударні угрупування, передові частини, з 8 стягнули. Фактично, я, наскільки зараз розумію, Японія сьогодні оголосила, що у них є певні питання, вже давно назріли, стосовно островів, там, в Тихому океані до Росії. Я так розумію, скоро японці собі повернуть своє. І вперше Україна, Японія почала постачати в Україну озброєння. І якраз вони вітають, що скоро, я думаю, може відкритись тихий такий і другий фронт, яка там появиться і третій. І всі Росії згадають все. Відповідно, резервів у них немає. Ви думаєте, ні, Путін, він там топне ножкою своєї карлікової на великому каблучці 30-сантиметровому і скаже там бігом всіх на бутилку. Ні, так не може бути. Вони не оголосили мобілізацію. Чому? Тому що гарматне м'ясо Росії вже знає, що тут дуже погано. Тому масова мобілізація примусова в Росії призведе до внутрішньої дестабілізації. Тому мобілізації немає. Ви бачите, що ми всі боялися, от вони там мобілізуються, вони пошлють, вони нікого не пошлють. Ці війська мають пройти злагодження, ці війська, значить, тут будуть убивати, ці війська вже отримують вісточки від своїх одморожених, покалічених, розбитих інших частин. Тому що працює, до речі, підпишіться ще на цю групу, Груз-200 обов'язково, яка просто публікує цим банічкам інформацію про те, як їх тут закопують під землю живцем. Вони все це вже знають, тому мобілізація провалиться. Ти не притягнеш просто так призивників, буде саботаж, буде силувати інформацію. Щось вони там ще намагаються притягнути оцих от там ще когось на Кавказі мобілізацію. Ну це дуже смішно, тому що у них є російський, якби, ну давайте вже давайте речі своїми іменами, там анальний синдром. То, що робили кавказці з ними в Москві, вони думають, що це так само, типу, їх всі бояться. Тут в Україні нікого немає, боязні якогось там цього кадировця, вони кадировців, там дагестанці, чого їх там бояться. Є якби, да, нормальні чеченці. Не кадировці, тому що кадировці – це є манкурти. Це, в принципі, не можуть бути серйозними воїнами, тому що вони служать тому, хто їх окупував – Путіну, їхню Чечню, там, Інгушетію, там, Дагестан, ці от території. Тобто це не можуть бути, в принципі, хороші воїни. За нас воюють справжні чеченці, які за незалежну свою державу, за свою республіку. Відповідно, те, що вони натягнуть ще трошки цього гарматного м'яса, цих яничарів, тут нікого не лякає. Тобто міф про кадировців, там, взагалі я не розумію, на кого це воно працює. Тобто це як вони думають, що ми будемо боятися того, що їхні ці от фобії, що з ними робили там кавказці в Москві. Ми обов'язково повторимо все те саме, що з ними робили кавказці, і наші кавказці будуть це робити ще більше, тому що, ну, треба відповідати за ті військові злочини, які скоїли вони сьогодні в Україні. Але
резервів немає. Тобто сирійці, ну реально мені стало смішно. Тут виявляєте, сирійці. Сука, Путін угрожає там, блядь, сирійцями. Тут весь кемеровський ОМОН, красноярський ОМОН полег, тому що ОМОН же ж, до речі, теж до питання кількості військ. Кемеровський ОМОН, я ще раз повторюю, і там красноярський ОМОН, питерський ОМОН, то що ми сьогодні опублікували, там щити їхні позабирали, навіть ментовські. Вони з дубинками сюди їхали. Знаєте, до речі, всі дебіліни їхали сюди з дубинками, тому що всі будуть здаватися, а далі вже просто ходиш, там патрулюєш Україну, там все, тут все здавались, там денацифікація. Вот. Тут, відповідно, навіть ці частини, вони вже стягали, це не є військові регулярні війська, тобто ОМОН це не піхота, ОМОН це не танкові війська, ОМОН це не десант. Тобто, ситуація для них плачевна. Но вони будуть кидатися просто з тої причини, що ви маєте розуміти. Ми зараз говоримо не про звільнення України. Ми зараз говоримо про звільнення Москви від кремлівського режиму. Тому ви можете не переживати, що там міста розбомблені, енергетика десь там страждає, там торгівельні процеси. Коли Росія впаде, у нас настільки з'явиться просто бустер до економічно-технологічного розвитку, і після цього всього спалаху пасіонарності України, це звичайно, держава буде претендувати. То, що ми зробили з російською армією, це серйозна заявочка, якби вже на геополітичне лідерство в цьому регіоні. Ставки дуже високі для нас. Ми не воюємо за те, щоб бляха-муха заберіться додому. Ми воюємо за те, що тут буде дуже серйозна держава. Нас вимусили нею стати, і ми нею стали. Ми вижили, ми це зробили. Тому, якби я не можу розказати вам поганих новин, тому що їх немає. Гинуть люди, звичайно, гинуть там. Ви знаєте, що це гинув мій брат. Це безумовно трагічний є факт. Ну, це є факт трагічно-героїчний. Якщо він є героїчним, то він не ранить серце. Я розумію, що це ангел, який береже зараз нашу державу. Я розумію, що він пішов як чоловік, і він не мав іншого виходу, окрім як боронити цю землю. Що думає красноярський ОМОН, який закопали десь під Макаровим, чи цих кадировців, яких закопала там наш спецназ, зараз там уже розбив кілька колон, чи ті, хто під Харковом. Вони, до речі, чому над Київ з східного напрямку, там де бравари, вони не групують війська, тому що до всіх перекинули на Харків. Їм треба взяти хоч одне місто мільйонник, щоб ми ж хоч щось взяли, щоб хоч якусь там київську столицю, хай там хоч Харків, там другу столицю вони взяли. Вони туди всіх перекинули і там просто всіх перелопатили. Там, я не знаю, це ми коли будемо потім розкапувати всі тушки обморожені, там будуть такі батальні картини, там Френсіс Форд Коппола у нас буде просто приїжджати документалістику брати для готового фільму, так як їх там розкатали. Просто Харків же ж там 70 кілометрів, здається, до кордону. Там така армада сунула, ну а це слави по повній. Тому така от ситуація. Що ще хочеться додати додаткове? Зараз, якби там мене, там всі там пишуть, боже, ти такий там захисник і так далі. Я в Збройних силах, то виконував задачі, десь там ризикував. Не сильно багато, а може багато. Тут нікого не знаєш, коли на тебе там що може прилетіти. Ситуація дуже міняється. Сьогодні село наше, потім їхнє, потім знову наше. Двіжуха якби йде. Там працюємо виїздами, робимо свою роботу. Тому що в армії ти виконуєш накази. Куди пошлють, там і воюєш. Но що я хочу сказати хлопцям, якби хто зараз сидить, наприклад, там особливо в зоні ООС, де поганий зв'язок, іде постійно, якби де двіжуха, дискотека, жмурять якби росіян. Героїв у нас дуже багато. Дуже багато про кого ми не можемо говорити. Про ті частини, якби, які виконують задачі або їхні успіхи. Я не претендую на те, що якийсь там супер Рембо, але я не претендую на те, що якийсь там додік. Тобто я виконую свою задачу, я дію так, як має діяти нормальний, здоровий українець, боронити землю. Я можу боронити в Збройних силах, я роблю це тут. Ви не можете там з різних причин, там, можливо, сімейне, доглядаєте якось, інші речі, там, проблеми зі здоров'ям, працюєте як волонтер, підтримуєте іншим чином. Навіть повага всім тим, хто лишається в мирних містах, які бомблять. Але там все одно той же самий Київ. Ви коли там сидите, ви все одно уже в цьому плані герої. Тому що чим більше в Києві людей, тим більше видно, що ми не здаємося, ми навіть не боїмося. Це теж круто, це теж неоцінено. В той же час, якщо ви вийдете з Києва десь на Західну Україну, я теж це розумію. Тому що треба себе десь і берегти. Тут кожен сам себе визначає, кожен сам робить, що може, заради нашої перемоги. Та кількість людей, яких от уже я знаю, мені хочеться про це розказати, але я не можу. Тому що ми не будемо наводити де, хто, деталі, нюанси, тому що ці люди зносять дуже великий урон. Це йдуть і артилерійські частини, це йдуть і сили спеціальних операцій, це йдуть просто піхотні частини, які роблять дуже великі двіжі дискотеку. Ось то, що я хотів вам сказати, тому що ви просили розповісти. Я сам це збираю, я розповідаю це нашим бійцям. І останнє, що, мабуть, хочеться ще додати, розумієте, що цей час, він розділяє взагалі епоху от сучасної планети на до і після. Немає про що жаліти. Ми не зробили нічого поганого. На нас напали. Ми зробили максимум, щоб зробити оборону. Всі, хто загинули, загинули в священній війні.
проти нас абсолютне зло. Відсталі, дикі, убивають мирне населення, патарачі. Відповідно, що би не сталося, скільки би нас не вбили, скільки би не загинуло, це люди, які виконують свою роботу по тому, аби бути нормальною людиною, аби змагатися за нормальне майбутнє, навіть не лише України, а світу. Тому що після нас би вони пішли на Польщу, на країну Балтії, вони би несли цю хаос і оцей руський срач, вони би виносили його далі, далі, далі. І ми розуміємо, що цивілізований світ захищаємо ми. Те, що цей світ зараз десь посикує там і так далі, там не закриває небо, та хуй з їхнім небом. Ми без цього неба і вже от утримались, закриють небо. Прекрасно. Не закриють, наваляємо самі. Получимо ще великий урон? Получимо. Нічого. Головне, що скільки вже днів пройшло, всі плани зруйновані, людей все більше. Зараз вже в значній частині Збройних сил немає набору військових, просто тому, що вже перенабор. Тобто зараз ще задача порядкувати тих, що вже набрали. Спокійних снів, все буде добре, ми переможемо. Слава Україні!